Вишка зв'язку була замінована, також, ну, треба було, щоб відновити вишку, зайшли обстежувати. Знайшли спочатку, ну, одну танкову міну ТМ-62М. І, ну, зразу, зараз практично знищуємо все на місці виявлення. Ми знайшли одну, обстежили ще обкруг, подивилися, щоб, ну, безпечно, якщо відходити, робити заряд, знищили. Потім зайшли вже ближче туди до вишки, також виявили 40 танкових мін. Так розповідає про один із об'єктів, котрий розміновували сапер, заступник начальника групи аварійно-рятувального загону спеціального призначення Максим Гаєвський. Каже, це був його п'ятий виїзд на Ізюм. І цього разу він тривав 50 днів. Ми були 50 днів в складі 5 чоловік та 2 одиниці техніки. Виконували завдання оперативне реагування заявок від населення та обстеження критичних інфраструктур. Першим ділом ми почали займатися обстеженням лінії електропередач, щоб відновити села та селище, ну, світло. Під час цих 50 днів десь приблизно, ну, не приблизно, а 3 села за допомогою нам та Харківобленерго відновлено світло в 3 селах. По Ізюму було дуже багато авіаударів і є багато зруйнованих будинків, каже Максим Гаєвський. На прохання місцевих сапери обстежували будинки, шукали міни чи вибухівки. Люди зупиняли, просили подивитися, в них там в когось міг бути хвостовик від урагана, града на подвір'ї. Воно йде як небезпечне, але люди бояться, щоб це і щоб забрали, переконатися, що воно небезпечне, то по можливості ставали в. Виконували їхні звернення. Було багато повідомлень, що підривалися місцеві жителі. Себе на полях їздили, орали поле, підривалися на полях, на ґрунтових дорогах підривалися, в селищах також батько з сином щось робили на подвір'ї і підірвалися, син підірвався, щось там восьмирічний. Багато було нещасних случаїв під час перебування в Ізюмі, ну, в місцевих жителів. Найбільше при розмінуванні Ізюму зустрічали гранати F1, каже Максим Гаєвський. Їх зустрічали і на розтяжках, і так вони лежали без щеки, і без скоби просто лежала, знищували їх на місці. Вона йде, граната оборона, розльот осколків в неї до, ну, до 200 метрів. На території Борівської тергромади у полі знайшли мінні сюрпризи, говорить сапер. Обстежували лінії електропередач, теж попали на мінне поле з ТМ-62М. Під час їх, ну, ми знищували їх на місці виявлення, бо вони були в полі. І одна, ми знищували одну, і друга там була в районі метрів 4 від неї, і її відкинуло вибуховою хвилю, і побачили, що є під нею міна. Сюрприз. Знешкоджили його. Про найскладніший випадок під час останньої поїздки Максим Гаєвський згадує так. Обстежували теж лінії електропередач і попали на мінне поле з ПМН другими, які були всі закопані, вже трава заросла, і теж їх, вони йдуть пластмасові, прибор їх, ну, слабо бере, то це як найскладніше, що було. Собаки були підірвані. Зразу зрозуміли, що є ці, і почали і обстежувати, і виявили 40 мін. На питання, чи страшно йому було з колегами, Максим відповідає. Тому мусить бути трохи страх. Бо якщо вже не буде страху, то вже штат як не можна робити. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.